Я вітаю вас на каналі ICTV. Півгодини свіжих новин з України та світу на 15.45. Звіряче вбивство дитини на Одещині у селі Іванівка. Знайшли тіло 11-річної Даринки Лук'яненко, яка тиждень тому серед білого дня безслідно зникла. Дитину відчайдушно шукали селяни, правоохоронці, активісти. Підозрюваний у вбивстві 22-річний місцевий Микола Тарасов зізнався у злочині. Він задушив дитину, а одяг її спалив. Чоловік раніше був судимий. Всі деталі трагедії в нашому першому репортажі. Чесно, це шок. У мене навіть нема слов. Це просто шок. Ми до останнього не вірили, що це в нас може бути таке, ще й рядом, 10 метрів від ринка. Мешканці селища Іванівка досі не можуть повірити в моторошне вбивство 11-річної Дарини Лук'яненко. Напередодні ввечері правоохоронці знайшли тіло дівчинки в грибній ямі одного з домоволодінь. Всього за 140 метрів від ринку, де працюють її батьки. Головний підозрюваний – 22-річний Микола Тарасов. Вчора національна поліція затримала особу, яку підозрюють вчинення цього правопорушення. Ним виявився місцевий житель. Основна версія, яку розглядає слідство – це вбивство на сексуальному ґрунті. Тиждень тому в обід дівчинка пішла до танцювального гуртка з базару, де працюють її батьки. Втім, за кілька хвилин її телефон вимкнули. Правоохоронці, нацгвардійці та волонтери тиждень розшукували Даринку. Опитали майже 2000 людей, обшукали 1000 квадратних метрів місцевості. Кілька днів тому правоохоронці проводили обшук в оселі Тарасових, втім, нічого не знайшли. Проте, зайшовши на подвір'я вчора, вони виявили тіло голої дівчинки в грибній ямі. Після цього підозрюваний у всьому зізнався. Затягнув її у своє подвір'я, намагався її зґвалтувати. Після того, як отримував опір, він своїми руками її задушив. Односельці стверджують, конфліктів між сім'ями не було. Родини Лук'яненків та Тарасових працювали на одному базарі. Їхні контейнери стояли по діагоналі один до одного. Сьогодні вони зачинені, а зранку на магазині Тарасових з'явився напис «Смерть вбивці». Вона взагалі займалася танцями, дуже така дівчинка спокійна, урівновішена, така привітлива завжди. Як тільки Даринка зникла, родина Тарасових одною з перших ініціювала пошуки дитини. Допомагав правоохоронцям шукати дівчинку і головний підозрюваний Микола. Спочатку хлопець не підпадав під підозри правоохоронців і місцевих. Він же ж технікум поступив строїтельний в Одесі. Ну, то прав 24 курси закінчив, покинув. Потім роботу десь в магазині. Сама мати Миколи не може повірити, що її син таке вчинив. Я прошу всіх жителів Івановки, простіть мене, будь ласка, за те, що я виростила такого монстра. Я всього могла від нього чекати подлості для своєї сім'ї, для себе. Ну що він так з дитиною поступить? Я цього навіть близько не могла чекати. Фігурант справи постійно був вдома, ніде не працював, встановили у поліції. Дивився кримінальні серіали та грав в комп'ютерні ігри з убивствами. Хлопцю мають оголосити підозру. Поліція проситиме тримання під вартою без права застави. Людей шокувала не тільки жорстокість молодого хлопця, але й байдужість сусідів. Адже вони начебто чули крики дитини, але ніхто не повідомив поліції. Ірина Балик, Назар Бурхан, Вадим Мірза, Факти, ICTV. Втрати на фронті. Минулої доби на сході загинув один український військовий, одного поранило, ще один отримав бойову травму. І вже сьогодні терористи поранили ще одного нашого захисника. Вчора відкривали вогонь 24 рази з гранатометів, великокаліберних кулеметів. Найгарячіше було біля Водяного на Донеччині. На кожний обстріл противник отримав гідну відповідь. Один окупант загинув. Досі невідомі будь-які подробиці смерті народного депутата Дмитра Тимчука. Правоохоронці не коментують ходу слідства. Досі розглядають три версії – самогубство, необережне поводження зі зброєю та вбивство. Нагадаю, народний депутат загинув від кульового поранення в голову у власній квартирі. Це сталося напередодні опівдні. Тимчук також був засновником інтернет-порталу «Інформаційний спротив», де викривав факти військової агресії Росії проти України в Криму і на Донбасі. Колеги по порталу категорично відмовляються надавати будь-які коментарі журналістам до офіційного завершення слідства. Депутати Верховної Ради, схоже, таки вирішили ухвалити виборчий кодекс до завершення своєї каденції. З 5000 правок уже розглянули понад 1000. Щоправда, народні обранці працюють майже у порожній залі. І хоча зареєстровано 307 людей, реально присутні з півсотні. Від ранку вони вже розглянули 300 правок і зауважені, всі вони були відхилені. Але автори виборчого кодексу переконують, на кінцевий результат це не вплине. Мовляв, більшість депутатів вносила свої корективи до документа, аби затягнути сам процес. Новий законопроект передбачатиме відмову від мажоритарки і лише відкриті списки, а також будуть чітко прописані всі етапи парламентських, президентських та місцевих перегонів.
90% цих 4568 правок – це фейкові правки. Насправді це просто компіляція от так от законів, порубана на статті, внесена в вигляді правок. Це тисячі і тисячі абсолютно безсутнісних поправок, мета яких просто затягнути процес. Міністерство юстиції вчить українців, як захистити себе від непорядних операторів послуг. Започатковано проект «Я маю право на чесну платіжку». Права людям роз'яснюють на лекціях та у просвітницьких роликах, обіцяють надавати безкоштовну правову допомогу і навіть представляти інтереси споживачів у судах. За словами міністра юстиції Павла Петренка, справедливий тариф на опалення – 1300 гривень за гігакалорію. Однак у більшості регіонів оператори послуг ціни накручують, плюс кілька сотень гривень. Кияни, підрахували в Кабміні, переплачують майже до 300 гривень, а жителі Кіровоградщини – майже 800. Наступного тижня уряд планує привести тарифи до справедливого однакового рівня. Після цього споживачі зможуть боротися з нечесними постачальниками, а допоможуть їм абсолютно безкоштовно 5 тисяч юристів Міністерства юстиції. Ви приходите до будь-якого центру безоплатної правової допомоги. Їх можна знайти, позвонивши на наш багатоканальний телефон 0800-213-103. Вам там надають консультацію, виділяють юриста, і наші юристи будуть захищати кожного українця для того, щоб кожен українець отримав чесну платіжку. Звісно, чесна платіжка збереже багатьом українцям немало грошей. А загалом економити, планувати витрати і добре рахувати, що і навіщо ми купуємо, ми не вміємо. У спеціальному міжнародному рейтингу фінансової грамотності українці пасуть задніх. Для багатьох людей поняття ощадливості означає скупість або бідність. Та це не так. Фахівці підрахували, фінансові витрати за місяць можна легко скоротити на 10% без погіршення рівня вашого життя. Зараз у школах починають навчати дітей грамотно поводитися з грішми. Є спеціальні пізнавальні сайти. Якщо ж ви не хочете витрачати гроші на вітер, починайте все записувати, планувати бюджет, відкладати, що не отримати зарплату. Які ще методи економії працюють, розкаже Ольга Читайло. А скільки огірки? По 30. На ринку Олександра та Дмитро ретельно прицінюються. Ми витратили там 20 гривень. А в супермаркеті десь біля 30 гривень. Ну, тобто десь півтора рази дешевше. Зекономлені гроші родина відкладає на авто. Такі, як у них, чіткі фінансові цілі мають меншість українців. Це дані дослідження проєкту USAID спільно з Нацбанком. Зараз такі ціни, ви самі розумієте, комуналка така, що не вистачає зовсім відкласти, аби тільки прожити. Тож лише третина наших співвітчизників назбирали так званий запас міцності. А ще українці не надто знаються в економіці. Люди часто приваблюються високими процентними ставками по депозитах, не розуміючи, які за цим ризики стоять. Майже половина українців не знають елементарних фінансових правил. Тож у рейтингу фінансової грамотності ми на останньому 30-му місці. Разом із сусідами-поляками. Найкраще ж заощаджують гроші французи, норвежці, канадійці і новозеландці. І справа, переконані дослідники, не лише у достатку. Заощадливість, яка є нормою у багатших країнах, українці чомусь вважають синонімом бідності. 90-ті роки, початок 2000-х, коли багато гіперінфляція, знецінення грошей, потім банкрутство банків, оці всі події призвели до того, що люди намагаються жити одним днем і не планувати завтрашній день. Тринькають гроші і молоді. Освітяни проблему знають. Навіть у законі про освіту прописали, випускники мають бути обов'язково фінансово грамотними. На рівні районів за адміністративним поділом фактично в кожному можна буде знайти школу, в якій представлено відповідний курс. Так, наразі він у понад ніж 500 школах є. Хоча це лише 3% від загальної кількості шкіл, а за кордоном усіх дітей з першого класу навчають, як поводитися з грошима і як економити. У Австралії дітей 6 років починають навчати фінансової грамотності. Дорослі ж інформацію можуть отримати на спеціальному сайті MoneySmart. Тож експерти радять українцям взятися за самоосвіту. Людина може економити, заощадити в середньому 10%, не знижуючи свій рівень життя. Олександра та Дмитро, збираючи на авто, саме так і роблять. Відкладають, щойно отримали зарплату. У мами у декреті та художника дохід нестабільний. Переважно від 20 до 40 тисяч гривень на місяць. Олександра все занотовує у спеціальній програмі на смартфоні. Харчування поза домом. Тут у нас 1500.
Коли почала рахувати, жахнулася. Не вдалося пригадати, куди зникли понад 4 тисячі гривень. Куди ж ми витратили гроші? До 2 тисяч за місяць витрачали на каву. Мала звичку купувати 2 лати за день. А ще майже 3 тисячі родина витрачала на перекуси поза домом. Тож тепер готують самі. Дім, а де ти досточку заховав? Я тут не можу нарізати тобі сир. А тут? Дмитро ініціативу дружини підтримує. Я стараюся рахувати і стараю планувати ці всі кошти. Ну, дружина заставляє це все робити. Щомісяця родина тепер економить декілька тисяч гривень. Тим паче мають не лише велику мету, але й маленького мотиватора. Ольга Читайло, Олексій Кулаков, Олександр Чесноков. Факти ICTV. Ще один банк в Україні приєднався до сервісу безготівкових платежів Apple Pay. Власники карток Raiffeisen банку Аваль відтепер зможуть здійснювати покупки в додатках і на сайтах одним дотиком смартфону. У банку запевняють, платіжний інструмент безпечний і конфіденційний. Сервіс Apple Pay працює на iPhone SE, iPhone 6 та пізніших моделях, а також можна розраховуватися за допомогою Apple Watch. Щоб налаштувати Apple Pay, потрібно лише додати кредитну або дебетну платіжну картку через додаток Valley. Платіжним інструментом Apple Pay також уже рік користуються клієнти Приватбанку. Адміністрація глави держави готується переїхати в український дім. Її перейменують на офіс президента і зроблять сучасною та європейською. Такі наміри у команди Зеленського. Розраховують переїхати з Банкової до кінця року. До того ж, на це не витратять жодної копійки з бюджету. У будівлі встановлять системи енергозбереження. В українському домі також планують створити коворкінг, де зможуть працювати сторонні люди, розмістити кафе, перед будівлею фонтан зі спеціальними ефектами, де можна буде гуляти всім охочим. Новий офіс передбачає простір і відкриті, стіни будуть скляні, а вся інфраструктура доступною для людей з інвалідністю. На цьому реформування адміністрації президента не завершиться. Заступник її глави Руслан Рябошапка розповів, що офіс президента стане місцем, де відбуватиметься аналіз політики. Можна буде вирішувати всі проблеми. На Банковій планують зробити музей. Ми маємо два варіанти, де може знаходитися ваш кабінет. Це перший варіант, коли ви дивитесь на Європейську площу. Це другий варіант, коли ви дивитесь на Дніпро. Символічно на Європейську площу. Мені здається, що... Мені також здається це, тому що коли ви будете працювати, тут будуть горіти вікна, і люди будуть знати, що президент працює. Правильно. Кримінальне провадження у справі черкаського журналіста Вадима Комарова перекваліфікували із замаху на вбивство на умисне вбивство. Журналіст і відеоблогер помер сьогодні вночі в лікарні, не приходячи до тями після 46 днів коми. Особу нападника досі не встановили. Слідство розглядає три версії – це професійна діяльність журналіста, раптовий конфлікт з нападником та вбивство з корисливих мотивів. Нагадаю, на Вадима Комарова скоєно напад 4 травня вранці у центрі міста. Зловмисник кілька разів вдарив чоловіка по голові важким предметом. І ось за останніми даними, поліція вже показала фоторобот, ймовірно, убивці журналіста Комарова. Понад мільйон українців, з яких 100 тисяч дітей, нині перебувають у місцях несвободи – хоспісах, дитячих будинках, психоневрологічних диспансерах, в'язницях та СІЗО. Саме закритість цих закладів призвела до численних фактів насилля. І суспільство практично не може вплинути чи змінити ситуацію. У держави немає ефективної системи протидії катуванню у таких місцях. Повністю змінити систему намагається Олександр Гатіятурін, учасник проєкту «Нові лідери 2». Майже 7 років він їздить місцями несвободи і фіксує порушення. А тепер ще й має власну програму. Як вберегти засуджених від тортур. Утром що давали сьогодні? Гаряче? Да. З таких розмов розпочинаються всі відвідини в'язниць, ізоляторів тимчасового утримання або хоспісів у Олександра Гатіятуліна. Разом зі своїми сподвижниками започаткував рух «Україна без тортур», бо сам добре знає, що таке жорстоке поводження. Чоловік був по обидва боки закону – і правоохоронцем, і ув'язненим. Переконує, насправді в нашій державі дуже мало знають, що таке тортури. На питках завжди говорять, ну, коли там щось ужасаюче случилось, якийсь резонанс, таке событие, когда там полицейские бьют там кого-то или там, ну а на самом деле это понятие немного шире. Законно ли задержали человека, допустим, применили спецсредства законно, незаконно. У яких умовах перебуває людина, чи годують, чи є можливість поспілкуватись із адвокатом. Якщо в місцях несвободи людина на це не має права, то це жорстоке поводження. І місця неволі – це не лише ізолятори та в'язниці. Місць несвободи в Україні –
почти 5000. В них прибывает больше миллиона людей. Из них 100 тысяч – это дети. За 7 років разом із соратниками Олександр об'їхав майже півсотню закритих закладів. І з упевненістю каже, глибу жорстокості потрохи розбивають. Кожен начальник знає, що в стране работает такой национальный превентивный механизм, он знает, что в любой момент могут к нему приехать в учреждение. И это уже сдерживающим фактором является для того, чтобы не пытать людей. Тих, кому не байдуже життя людей у місцях неволі, в Україні не так і багато. І всі підтримали Олександра, бо переконані, про жорстокість, права людей треба говорити. Це не може бути законопроект, проект або зайти. Це повинно бути всестороннє охоплення. І дуже часто, коли ми заходимо до пересічних громадян, до студентів, до представників громад і розповідаємо про такі установи, коли ти починаєш розповідати, люди чують і вони починають змінюватися. На програму «Нові лідери» Олександр іде із чітким планом протидії тортурам. Основні аспекти – превенція катувань та жорстокого поводження, документування та розслідування випадків катувань і, найголовніше, система захисту та реабілітації жертв. За 5 років наше государство в Європейському суді по правам людини проіграло більше 100 справ по случаям пыток і жорстокого обращення і виплатило нашим согражданам більше 1 мільйона євро. Неправильно, коли держава системно припускається таких прикрих помилок, а потім ще й із грошей платників податків платить за них, вважає Олександр, і має твердий намір вплинути на ситуацію. Людмила Цимбалюк, Анатолій Дмитрієв, Факти ICTV. На Рівненщині міжнародні навчання рятувальників, задіяні інноваційні спеціальні машини для порятунку людей, маневрені вертольоти. Тут відточують європейські методи усунення техногенних катастроф. Участь беруть 150 фахівців із України, а колеги з Європи діляться новітнім досвідом, розповідає Катерина Курбанова. Авто перекинулося на бік, водію затисло ноги. Першими на місце аварії прибули рятувальники. Із понівеченої машини витягають потерпілого. На полігоні ДСНС змоделювали найскладніші автоаварії. Тут проходять міжнародні навчання. Зробили доступ нашому парамедику до постраждалого самого, для того, щоб він оглянув його і зафіксував голову йому. Ми його врятували за допомогою гідравлічного інструменту. 150 наших надзвичайників вчаться працювати на новітньому рятувальному обладнанні. Німецькі колеги подарували 12 ось таких маневрених спецавтомобілів. Він першим прибуває на місце дорожньої пригоди. Невеликий, компактний, може легко проїжджати різними вулицями. Якщо травмована людина знаходиться високо, то для цього є платформа, що розкладається. Це абсолютна інновація для українських рятувальників. Чи не щодня рятувальники виїздять на складні ДТП. Тому головна мета таких навчань – вміти вчасно надати першу допомогу. Минулому році було близько 150 тисяч ДТП. Із них з постраждалими близько 24 тисяч ДТП, в яких загинуло більше 3000 людей. Тому від того, як наші рятувальники навчені, залежить врятовані людські життя. А це рятують із-під завалів мешканців багатоповерхівки. За легендою, у будинку стався вибух. Єврокоптер підлітає до місця катастрофи максимально близько. За допомогою лебідки рятують потерпілого. Спеціальний авіаційний загін ДСНС піднімається в небо. А неподалік із цистерни вилився аміак. Щоб отруйна хмара осіла, бійці ДСНС створюють водяну завісу. Розгерметизовану ємність вдається полагодити за кілька хвилин. Ми показуємо нашим колегам, як працювати в абсолютно конкретних випадках. Я був у Рівному рік тому і бачив, як працюють українські рятувальники. Я можу сказати, що вони діють бездоганно. Навчання триватимуть до кінця тижня. На 12 спеціальних майданчиках українські рятувальники вдосконалюватимуть вміння визволяти людей з екстремальних ситуацій. Адже від того, наскільки швидкими і правильними будуть дії ДСНСників у перші хвилини аварії, залежить життя людей. Катерина Курбанова, Павло Лісівненко, Факти, ICTV.
Наймасштабніші і найпопулярніші змагання світу з плавання на відкритій воді Ocean Man на вихідних відбудуться в Італії на озері Орта. Готуються до марафону і українці, причому серед них далеко не всі спортсмени. Є навіть і такі, хто лише рік тому навчився плавати, а тепер у глибоких озерах пливе відчутні дистанції. Попливе на змаганнях за особистим рекордом і наша Наталя Луценко. І одночасно робитиме звідти свої репортажі. Перший – про підготовку до змагань. У вихідний о 6 ранку, але далі не чашка кава, а вправи на відкритому повітрі на озері Міністерка. Розтяжка м'язів, суглобів та підготовка до енергійного запливу. Далі 20 хвилин на те, щоб одягнути гідрокостюм та підготувати інвентар. Гідрокостюм – це не обов'язкова умова на змаганнях, однак він додає швидкості і допомагає краще триматися на воді. Їх не завжди дозволяють одягнути на змаганнях. Про це повідомляють у день запливу. Все залежить від погоди. Безпеку у воді гарантують такі буйки. Якщо плавцеві стане зле, ця помаранчева кулька – перший помічник, щоб перепочити. Найголовніше – правильно почати. На офіційному старті в Італії заходитимуть у воду сотні людей одночасно. Новичкам на відкритій воді крайне важливо пам'ятати, що самое главное для них – это получение удовольствия. Нужно выбрать место на старте, то есть не стремиться быть в центральной, в первой линии, по центру становиться, там, где в основном становятся профессионалы. Усі поради від тренера напрацьовують тут і зараз. Лише така підготовка допоможе здолати водний марафон. Головне завдання для аматорів – наплавити кілометри, мінімум 3000 метрів за годину. Класно, коли одне тренування ти пливеш кілометр, друге вже 2 кілометри, третє вже тобі набагато легше 3 проплисти. І так все більше і більше досягати якихось таких кілометражів, які раніше ти взагалі не міг навіть пробігти, не те, що проплисти. Коли ти знаєш, що тренуєш себе для змагань у чарівному італійському озері Орта, мотивація міцніє. З думками про краєвиди Італії Тетяна легко витримує завдання. Хотілося б зрозуміти, зможу я переплисти чи ні. В минулому році це була дистанція 1,3 кілометри. В цьому році я вирішила більшу взяти, 4,5. А зараз я проплила вперше в житті 5 кілометрів. Кожен прямує за власним рекордом. Дмитро відважився на сміливу дистанцію 14 кілометрів. Це як проплисти зі столичного ЖД вокзалу до найближчого містечка. Він не любить глибоку воду, тому своїм запливом хоче вийти з зони комфорту. Ну, це страх. Страх глибини, страх довгих відстаней на воді. Ну, мені здається, я вже поборов сьогодні, але ще головне попереду. А від цієї команди понад сотні учасників на змагання Ocean Man. Організатори італійського запливу шоковані, що українські аматори такі активні. Вони кажуть, що у вас там відбувається на Україні? Чому від вас такий йде ажіотаж? Вот, потому что все так, как Дан говорит, мы будем вас лимитировать. Але поки що нас не лімітують. Українці готові платити за участь до 100 євро, бо приваблює не просто заплив, а й атмосфера, яка злегка нагадує літній табір. Це таке віддільна життя. Ми собі в основному таке могли дозволити в юності. Всякі лагеря, поїздки і так далі. І тут вдруг такий нирок. Своє занурення у ці відчуття та італійське озеро Орта українці здійснять цими вихідними. Звісно, змагання не лише розвага. Та з такою підготовкою наші команди однозначно посядуть лідерство на одному з наймасштабніших запливів на відкритій воді. Наталя Луценко та Микола Зуценко, Факти, ICTV. Слідом за потужною спортивною дипломатією, культурна дипломатія – той напрямок, який поки, на жаль, недооцінюють. Зате про нього постійно дбають активісти. В Києві презентували культурний проєкт, покликаний поглибити співпрацю між британськими та українськими театрами. Співпраця розгортається дуже активно. Відомий британський театр уже показав першу в світі англомовну версію п'єси Миколи Куліша, яку вже оцінила публіка Британії. А українська команда презентувала п'єсу, з якою поїде на один із найбільших театральних фестивалів світу, розповідає Анна Нестеренко. Маклена, leave us. I need to speak with Mr. Sproshek. Українська драма у виконанні британських акторів. На імпровізованій сцені перша у світі англомовна версія п'єси Миколи Куліша Маклена Граса у виконанні театру з Великобританії. Це гостра соціально-психологічна драма про голод, безробіття, нерівність суспільства і тривогу за нього. Нове життя у класичний український шедевр вдихнула режисерка з Великобританії Марія Монтегю. Переклала та адаптувала п'єсу на сучасний лад. Вона мріяла ставити російських Чехова та Станіславського, але закохалась у наших Леся Курбаса та Миколу Куліша, коли вивчала український театр у Кембриджі. Її Маклену вже побачила британська публіка і лишилась у захваті.
Ми грали цю п'єсу у Великобританії, і реакції глядачів насправді було дуже-дуже позитивно. Після спектаклю багато людей сказали: «А, ну це українська п'єса, я ніколи не читала українську п'єсу». Саме комунікацію зі світом через мистецтво вважає одним із найважливіших та найефективніших шляхів розвитку для України Ліза Ясько. Вона перша українська студентка школи державного управління в Оксфорді. Здобувши освіту в Британії, зрозуміла, що нам є що показати світові, і ми обов'язково маємо бути не лише на його політичній, а й на культурній мапі. Дуже часто українці не вписують українські продукти культурні в світовий контекст. Я ж вважаю, що Україна має дуже багато чого, що можна запропонувати світові. Наша культура, наше мистецтво, наші молоді незалежні творчі проекти, які є повністю світовими. Тому Ліза заснувала проект «Жовто-блакитна стратегія», завдяки якому хоче популяризувати наші культурні традиції і цінності на весь світ. І саме театр – один із найпотужніших інструментів. Тому після британських акторів на сцену виходять і наші. Гротескна і провокативна постановка українського театру «Мізантроп» – це політична сатира на владу та кровожерливу диктатуру. Саме з цією виставою наша команда поїде до Великобританії на один з найбільших світових театральних фестивалів. Вперше у новітній історії. Співзасновник команди Дмитро Сарацький каже, це шанс для вітчизняного театру заявити про себе і нарешті вийти з культурної ізоляції. Тому що ми перебуваємо в страшній ізоляції. Нам конче необхідно вибудовувати діалог з європейською культурою. Такі акції, як проходить сьогодні, це єдиний правильний шлях для розвитку культури. Учасники зустрічі впевнені, українське мистецтво може бути не просто популярним, а ще й прибутковим і навіть здатне притягувати в країну величезні інвестиції. Анна Нестеренко та Олександр Кулаков. Факти. ICTV. І на сам кінець погода. Спека і грози. Погода в Україні в найближчий тиждень буде непередбачуваною. В одних регіонах стане ще гарячіше, в інших навпаки. Спека спаде. Температура плюс 33-35. Сонце припікатиме у всіх областях, окрім західних. Там очікують опадів. Нетривалі дощі ненадовго освіжать повітря, але можуть миттєво переходити в сильну зливу і грозу. А от у столиці дощі мало ймовірні. Температура в районі плюс 30. За будь-якої погоди факти обов'язково вийдуть в ефір. І наступного разу 18:45. До цього часу я з вами прощаюся. До зустрічі.